На сьогоднішній день, поза результатом тих перевірок, Держпродспоживслужби були підписані тільки 5 закладів, як повністю готові до нового навчального року. Чому? Ну, по-перше, ми бачили, що є нова постанова. Ми знали, що є нова постанова головного державного санітарного лікаря, але вона була не опублікована і чекали були. По-друге, ще йдуть активно, процеси підготовки, і сьогодні школи ще не готові в повному обсязі. Є ряд закладів, де у нас іще не впорядковані медичні кабінети, де немає в штаті людей. Це перша проблема, ми її визначили, по кожному закладу ми написали свої пропозиції. Друга проблема, яка дуже мене цікавить, це якщо взяти постанову і рекомендації головного державного санітарного лікаря, ми бачимо, що дітям обов'язково треба дотримуватися дистанції при харчуванні. І наші їдальні вони не можуть прийняти ту кількість дітей. А якщо ми їх розмежуємо з тих нормативів, то, вибачте, ми можемо прийти в те, що до того, що нам треба буде 4-5 перерв між уроками харчувати дітей. Якщо ми не будемо готові до кінця цього тижня, то ми вже пропонували нашому меру і розглянути питання, що можливість перенесення навчального процесу щось до того, коли ми відпрацюємо в повному обсязі всі вимоги для того, щоб діти могли піти, де ми вже будемо готові до цього. Ну, для того, щоб бути впевнені, що в нас все нормально. Бо по документам просто зроблено все, але є деякі питання, які потребують відпрацювання.